Добрий день, це канал «Я і мої кози», і звати мене Люба, і ми пасемо кізок, кізок. Ні, кізки є, ви не думайте, вони є коло мене, просто хочу показати, які у нас гарні хмарки, яка у нас гарна погода, і вони прекрасні, там сонечко, погода в нас красота, та козі. Козіл, красавець. Ми кози підемо пасти і будемо балакати на таку тему, як роздоїти первородку, первокотку, первородку після укоту. Хто ще не підписався, підписуйтеся. Ставте лайк, пишіть питання, на яке ви хотіли почути відповідь. Просто пишіть коментар. Мені це дуже приємно читати ті коментарі. Ви що, дядько, прийшли? Ви вже по цукерки, да? Все, нема більше. Все, тікай. Тікай. Все, я сказала, хвати. Ти чув? Бігом. Е, диви, яка ти спить. Як ти знаєш, що до мене в кишені є, га? Ти! Миш ти мала! Яка ти розумака. Все, тікай, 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 тікай. Я знаю, що в мене в кишені сімочки є. Дивись, як вони знають. Що? І ти теж? Ні. Ти що, нотьки їла? Так що, уви, йди пасись. Як роздоїти правильно первородку? О, гвалт з вами. О, гвалт. Ні. Все. Тікайте. О, дивіться, кого я маю. Солодкого прута. Тікайте. Я ж влуплю зараз, дам добре по жопі. Ой. Так, сам перед. Начнемо з самого першого. Треба, щоб коза була прозглистогоніна. Це робиться перед окотом. Не перед окотом, верніше, а перед покриттям. І потім, як коза приводить козенята, я весь час глистогоню козу. Через 10-14 днів. Знову. Щоб козеняте молоко поп'є. Ви не будете мати проблем, де його подіти, козенять там віддасте. От. І козі буде легше, вона буде здоровша. Кололи від глисті, від мутилиць, від цього і вітаміни. Коза тоді... Так, ти мимра мала. А таку, як зараз дам, добре. То ти більше до мене не будеш ти. Ковно ти знала, що ти набереш, якби ти зразу до мене не йшла. Черниш! Кнопка, я зараз тебе вбавлюся. От вона бавиться за кіла з чернишом і все. Ну менше з тим. Щоб коза була здорова вас, проглистогоніна. Це дуже велику роль грає, якщо коза перед покриттям була проглистогоніна, козенята здоровші. От, коза себе краще почуває, вона має більше сили на себе, вона пустила, ніж на глисти всі. І тоді є надія, що ви її краще роздоїте. Приводить коза козенята у мене. Я дала козі, вона пооблизувала козенят. Тоді я їх від неї забираю. Забираю я до хати козенята. 3 дні тримаю в хаті, тоді виношу в хлів і тримаю їх окремо в клітці. В хліві вони козу бачать, коза їх бачить, але до кози я не пускаю. Не менше тижня вони до кози не йдуть. Вона їх не нюхає, не облизує і не бавиться з ними. Тоді потрошки я можу пускати тільки... Дивитися, щоб воно часом до живота не йшло, тільки до голови. Щоб вони собі понюхалися і все, і забрала. Оце таке діло. Коза вже тоді зазвичай цицьки не дає козеняті, вона вже його забуває за тих 10 днів, виходить, бо 3 дні в хаті 10, і 7 днів в клітці коло неї, але до неї я ніколи не пускаю. Оце таке діло. І вони собі так живуть. Но менше з тим.
Тепер будемо балакати, як я роздоюю. Козенят забрала, козенята в хаті. Беру козі теплу воду з цукром. З цукром воду я беру норму. Я більше не даю норми. Може коза більше випити, але в мене норма. Я даю саме більше 3 літри води і ложок 7-8, не більше цукру на ту кількість. От. Таких без великих чубків. Така нормальна столова ложка. Там має бути чуть-чуть чубчик, але не більше. Бо було таке, що мені писали, що там багато дала цукру, виходить, і коза, козу напав по нос. Да, як дали 5 літрів води її, і ще півкіля цукру, ну то вибачте, ця коза єлі витримала і так добре. Да, від такого має бути по нос. Вона просто... Я ще стараюся, щоб коза була напоєна перед родами, щоб вона після родів не дуже хотіла пити. От. Оце таке діло. А після родів вона, якщо ще навіть і тяжкі часом є роди, зморилася, ви їй дали 5 літрів води, вона обамбурила з цукром, а її ніколи не пила того цукру. От. І ви хочете, щоб вона не мала поносу, ну не знаю, я вам так кажу, як є, то... То відважні дуже люди, як стільки цукру дають. Я дала їм води з цукром, вона напилася. Вона може ще хоче навіть, якщо випила свої 3 літри води, то я її не раніше, як за 2 години знову винесу тих 3 літрів води, але більше я не даю. Я козу напоїла, помила і починаю доїти. Починаю я козу доїти, якщо то первородка, в день. 3 дні я дою 5 раз, бо я не пускаю козенят до кози, я дою сама. Тиждень часу я дою 5 раз козу. Тоді переводжу на 4. І до місяця часу, ну хоча б бідних ще 2 неділі, треба подоїти 4 рази козу. Но при тому всьому її треба добре годувати. Це знову ж таки... Не означає, що коза має об'їстися, бо ви скажете, що ти ж казала добре годувати. Це мається в розумних межах. У мене кози до окоту їдять сочні корма і муку, і все. Вони в мене на сінній воді ніколи не стоять. Да, я даю половину того їдла, що після окоту. Но у мене коза привела козенята, я їй заложила сіна. А вже... Там от вона в губіт привела, чи врано привела. Я їй заложила сіна. Прийшла я вже порати всіх кіз та як треба. І вона вже в мене ту норму їсть, що вона їла ще до родів. Оцю саму норму я їй дала того їдла, що вона до неї привична. Чи там барак з мукою, чи барак з тим макух параний і мука парана. Ну там хто що давав. Чи зерно давали, оцю норму вона в мене з'їдає. Зразу ж таки, того самого дня. Ну, я не маю на увазі зразу після родів. Після родів сам перед я даю весь час сіну. З'їла сіна, тоді даю їм те все, що тим. Що вона їла до родів. Оце таке діло. Вона їсть, і я на третій день, ну, зазвичай я з другого починаю дня. Починаю по чуть-чуть збільшувати ту пайку. По чуть-чуть. Що вона має їсти, так як ті кози, що вже покотилися. Щоб вона мала що вам виробляти молоко. Ну, якщо ви її будете доїти 5 раз, і при тому всьому не дати їй їсти тільки сіно і вода, ну, вибачте, пробачте, вона вам того молока не дасть, і вона його підносити не буде. І ви там що хочете, кажіть. От. Так що такі байки. Якщо ви хочете, щоб коза вам давала молоко, її треба годувати. А то, розказую там, коза кітна, її їсти не можна, тільки сіно і вода, бо вона вгодує козеня. Ну да, не запускайте козу на 5 місяців, запустіть на місяць-півтора, і вона ніколи вам козеняти не вгодує, вона буде гарна, і козеня здорове. Чи там козенята. Да, якщо ви її взяли, запустили на 5 місяців, і гатите в ню стільки зерна, ну так, звісно, то буде таке діло, що діло нікудишнє називається. Ну, якщо все розумно робити, ніколи тій козі нічого вредіти не буде.
Я, наприклад, свої кози запускаю на місяць-півтора. Да, первородка. Первородка, вона не доїлася. Да. Но первородці можна дати чуть-чуть менше їдла, якщо ви бачите, що вона файно поправляється. Зменшити не половину того, що ви тим козам даєте, а трошки менше ще дати. І вона тоді буде вам, як сказати, здорова, і козенята будуть гарні, і коза здорова. От. А то, кажуть, в мене коза на сіні, не хоче молока дати, бо вона сіно їсть. А вона що вам дасть того молока? Привела козенята, їй треба давати їсти. Ще тримають 2-3 неділі на самому сіні, якраз козу як роздоювати. Вона, виходить, стоїть на сухому пайку. Хай та коза, яка буде молочна, ніколи вона в житті вам не дасть багато молока від самого сіна і від води. Я, може, я, як то кажуть, кого обіджу, але я кажу те, що я свою думку розказую, я розказую, як я годую своїх кіз. Як жінка годує дитину груддю, що вона тільки сидить на воді і хлібі? Ні, вона все їсть, і м'ясо, і все дають, щоб їла більше горіхи, все там, халву, все, щоб молока більше було. Так же ж. А козу щось рахують, чи корову навіть, бо в неї, щоб вім'я не напухло, а то, щоб те, а то, щоб все, то її тільки одна сіно і вода. Ну, а що вона має вам дати того молока? Оце таке діло. Так що я даю зразу ж таке на друге годування те їдло, що вона їла, там ті сочні корма, чи ту кашу пити, як я кажу, чи муку ту парану, як там хто знає. І все, і вони в мене доїться прекрасно, роздоюються. От. Ви старайтеся, да, заботно місяць часу, вроді, виходить, бавитися коло кози, бо то считати щось тут і вже треба йти доїти. Ну, я стараюся, щоб в мене первородки, хіба вона не зривається хуче, щоб вони покрилися мені, щоб поки ще до городів, щоб я собі вспіла роздоїти. І мене повністю їхні надої влаштовують, як я їх роздоюю. Ну, ще, звісно, якщо то молочна лінія, то ти її роздоїш, а якщо не молочна лінія, то ви її чим хочете годуєте, хоч печенням, то вона все одно того молока не дасть. То ще теж факт. От. Я годую козу 3 рази. І 2 рази врано і ввечері я даю пиття пити. В обід в мене вони їдять там сіно, віники. Я даю чай, вітаміни і пити. То я за зиму розказую, якщо коза зимою котиться. От. А весною, зараз в даний момент, в мене мої кози 2 рази в день їдять пиття. От, ну, мука парана, ну, вже зараз без макуху, бо вони пасуться, я макух не купляю. На зиму я купляю 3 мішки макуху, і мені їх вистачає на всю зиму на мої кози поїти. Кожен день з макухом я їм пару. Мука з макухом в мене йде. От, і вони в мене п'ють. І козички ті, що кітні, молоді, і старі кози, всі в мене таке п'ють. Кітні, не кітні, я їм даю пити. От, і дою. І дою, от, стільки, як я кажу, місяць часу це дуже заботно, а тоді переводжу просто на 3 рази, і вона прекрасно вже доїться, вона дає молока, бо первородка може привезти козенята, вам дати 100 грам молока. У мене моя Сніжинка, як привела козенята, в неї вім'я було, вибачте на слові, в доброго хлопа дуля більша. Його не було. Вона мені дала десь 150 грам молозива. Я казала, ну, подружка, якщо ти за місяць не роздоїшся, буде з тебе смачний шашлик. Ну, я її подоїла 5 разів, потім на 4, потім перевела на 3, і вона мені вийшла легко на 3 літри. Ну, при тому всьому я її годувала гарно. Ну, я всіх кіз годую гарно, вони в мене всі не обіжені. От. Ну, і вони мене не обіжають, я гріх би мала що сказати на своїх кізок. І вони мені гарно дояться. Вони тут є всі, по ровах пішли, по деревах, не хочуть нині на траві пастися. Забагато нагодувала їх, на ніч дала їсти, а вони трошки забагато наїлися. Оце таке діло. І так що, якщо ви гарно потрудитеся, то будете мати результат. Навіть якщо вона не дуже молочна, все одно її, якщо ви їй дасте їсти і правильно роздоїти,
вона вам дасть більше молока, якби ви її доїли так, як є. Да, я козенят не пускаю до кози ще чого. Якщо первородка чи така звичайна коза дає більше молока, а є одно козеня, то ви козу запускаєте автоматично. Хай там хто що хоче, каже, я говорю за себе, за свої спостереження. І я рахую, що це неправильно, щоб козеня сало козу, особливо перші дні, коли вони ще дуже мало молока п'ють. От. Коза виробляти не виробляє, коза виробляє молоко, чим більше ви її частіше доїте, тим частіше вона її є потреба його виробляти. Да, Більошка, ходи сюди до мене, мішка. Щось ти нині блудиш. Ще рано тобі козенята мати. Ти десь в червні маєш мати, треба дивитися в зошиті. От. Не знаю, в неї живіт є, але козеняти нащупати ніяк не можу, не знаю. Дасть це чути. Вона не запущена, вона доїться в мене два рази. От. Якось воно буде. Ну, думаю, що вона кітна, бо дуже вона від всіх тікає, щоб ніхто її часом ніде не стукнув. Оце таке діло. Я тим не страдаю, я її не ущупую, не дивлюся, вона доїться, доїться. Не паршиво. І я тим не журуся, хай буде. То мова не про ню. Оце таке діло. І роздоїти, і будете мати результат. І буде у вас все хорошо, і будете ви мати молока більше. От, да, якщо ви її роздоїли, вже вроді на три рази перевели, і потім перевести на два її рази, бо вже вона роздоєна, тому на два рази доїти, то ви її автоматично знов таки ж запустите. А, зараз до розказу, я вже забула, за що розказувала, забіла, почала балакати. От, якщо ви її роздоїли, до трьох разів вже перевели, то будьте добрі, вже дійте її хоча б ще три місяці, три рази. Щоб вона вам якраз зараз трава файна, зелена, кози якраз на роздої дають гарно молока, ви її переведете на два рази, вона те молоко, що у губіт мало бути, вона його сховає. Ну від сили дві неділі вона подоїть його ще, це від сили. А так до тижня часу вона його приберете молоко, те, що ви в губі доїли. Буде тільки ранішня і вечірня дойка, все. Коза виробляє молоко доти, доки в вівні має місце. Оце такі байки. Вона, як сказати, є місце в вівні, виробляє молоко, значить має куди. Якщо вівня повне, все, вона вироблення припинила молока і все, вона чекає, коли ви її видоїте. Якщо ви її доїте три рази, вона доїться три рази, вона виробляє те молоко. Ви візьміть, як ви восени запускаєте козу. Треба вам перевести на два рази. Ви її перевели, вона пару днів подає ще те молоко, що вона в губі давала, там розкине вона на ранішню і на вечірню дойку. А пару днів пройде, все, вона тільки дає те, що врано давала, і те, що вечір, вже в губідішнього нема молока. Те їхай навіть пів літри, чи те їхай навіть там кружку молока, вже його не буде. Оце таке діло. І це саме так само, якщо ви її перевели з трьох на дворазову в літом дойку. Вона трошки побула, подивилася, що вам молока не треба. Каже, ну і не треба, то й не треба. Вам не треба, мені не треба, а мені легше теж. І вона вже того молока вам виробляти не буде. Так, не гоніть. Бо зараз підемо додому. Оце такі справи. Так що бажаю вам удачі, Бог вам поміч, щоб ви їх роздоїли, як вам треба. І при тому всьому давали добре їсти, і вони вам дадуть теж добре. От. Оце такі справи. Так що, щоб щось мати, треба потрудитися. Та як люди кажуть, та коза, що там, нема коло неї клопоту. Нема клопоту, це тоді, коли вам не треба нічого, що ви її суто на м'ясо тримаєте, і то вона може, Боже борони, заслабнути, і то якісь можуть бути проблеми. Нема клопотів того, хто не тримає. О, того нема клопотів. А якщо ви тримаєте, то весь час є проблеми, весь час треба попрацювати, щоб якийсь толк з того всього мати. І оце таке діло. Так що такі-то байки. Так що роздоюйте свої козульки, доглядайте, глистогоніть їх. І любіть. І вони вам за це віддячать
добротою. От так, рожени їх, хай не б'ються. Паскудніці обидві. Да, лапка? Наїжачилася, вона побитися захотіла лобами. І оце такі байки. Вроді я все розказала по роздоюванні. Не помню. Якщо щось забулася сказати, то я в описі допишу. Як прослухаю. А то як другий раз буду перезнімати, не пойму, чи я в першому відео казала, чи в другому. І оце такі діла. Якщо щось забула, я в описі допишу. Ой, оце такі у нас байки. Добре. Кому моє відео було корисне, ставте лайк, підписуйтеся на мій канал, пишіть коментарі, задавайте питання. Всім вам з радістю відповім. Да? Сніжиночка, мазулиночка моя. Ай, ви мої красавіці. Почухатися прийшла. Ай, ти моя мишка. Все. Не забудьте підписатися і поставити лайк. Всім вам всього найкращого, гарних вам кіз, щоб гарно роздоювалися, щоб давали молока вам багато. І всього-всього найкращого. До зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па. От куди летиш? О, прилетіла. Доброго здоров'я. Па-па-па-па.